Ольга Касьянова – відома черкаська радіоведуча. Психологиня та арт-терапевтка провела для колегіантів майстер-клас з виготовлення українських пінів-оберегів. Моя задача сьогодні – навчити діток 3 класу відчувати, що від них щось залежить в Україні. В такому віці вони беруть в себе знання. Я хочу, щоб вони сьогодні отримали навички своїми руками зробити щось, що вони можуть потім або продавати і таким чином волонтерити, або просто підтримувати наших військових, або робити комусь подарунки, які будуть просто підвищувати, покращувати психологічний стан в такі непрості часи. Ідея створювати патріотичні піни виникла з початком повномасштабного вторгнення, коли Ольга зі своїми дітьми, тікаючи від війни, опинилась в Литві. Саме тоді вона зі своїм молодшим сином Андрієм вирішили, що б не стало, допомагати Україні. І ліпка оберегів з полімерної глини виявилась вдалою ідеєю, яка потім переросла в цілий проект. Ми хотіли ліпити щось, що буде дуже про Україну. І ми вирішили, що це будуть якісь такі фігурки, які ми зможемо ліпити і розказувати литовцям про нашу Україну. І от бачите, ми потім наліпили їх так багато-багато-багато і ходили з ними на ярмарки, і на ярмарках продавали ці фігурки, зустрічалися такими серйозними, різними, відомими литовцями, їм там, це, наприклад, дружина президента Литви. За підсумком, ми змогли провести ярмарки в 6 містах Литви і зібрати 2000 євро. І їх передали ми нашим Збройним силам. Окрім яскравих пінів-оберегів, Ольга з сином випустили захоплюючий комікс під назвою «Дюскотс», який розповідає світові історії про українців, які виборюють свою свободу і захищають світ від російського зла. Хто любить Марвел, Залізну людину, там, хто ще там є такі, Тор, Павук, точно. Я теж дуже люблю, але ми вирішили, що український Марвел теж має право існувати. Активні користувачі дитячої бібліотеки – учні 3 А-класу. Школи номер 3 колегіуму разом зі своїм класним керівником Наталією Маценко не залишились у боргу і підготували для гостей вірші про Україну. Струмок серед гаю, як стрічечка. На квітці метелик, мов свічечка, хвилюють, малюють, квітуть поля, добрий день тобі, Україна моя. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Створення пінів, як у Ольги, це, звичайно, процес доволі непростий і потребує тривалого навчання. Проте малеча все робила за одним інструктажем. Але патріотичні піни у дитячих руках все одно вийшли різні і оригінальні.